Наші вітання глядачам телеканалу ТС1. Щосереди у прямому ефірі в рамках програми «Ваше здоров'я» говоримо про профілактику та сучасні методи лікування різних патологій. Кількість хворих на рак шкіри росте, стверджують фахівці. Ця недуга – одна з найнебезпечніших. В Україні стартував тиждень профілактики раку шкіри. Хто, де і чому повинен звернути увагу на різні утворення на шкірі, куди звернутися, говоримо сьогодні з нашим гостем. Юрій Андрашко, професор, доктор медичних наук, головний дерматовенеролог Закарпатської області. Пане Юрію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Ви досить неоднозначно зреагували, власне, на заставку на плазмі меланома. Тобто ви вважаєте, що не варто говорити лише про меланому у тиждень профілактики, лише меланоми, а і раку шкіри, так? Дякую, дуже-дуже таке конструктивне і правильне запитання, яке ви допомагаєте мені навіть акцентувати увагу соціуму на те, що відбувається де-факто. Справа тім, що в структурі захворювань новоутворень шкіри меланоми займає 10-15%, не більше. Серед всіх новоутворень шкіри, як такових. Правда, смертність від неї в цій же структурі у 80 випадках, тому що вона є найбільш злоякішною пухлиною взагалі і шкіри безпосередньо. Тому навколо дня меланоми, який ми відмічаємо в п'ятницю, і коли є фактично цей європейський день, який акцентується, і коли навіть робиться такий жест, що навіть акцентує увагу кожна клініка на можливість доступності в безкоштовному режимі, навіть незалежно від форм власності структур по діагностиці меланоми з метою популяризації. Цей тиждень присвячений тому, що ми хотіли би звернути увагу, що дійсно не лише одна меланома, а взагалі ряд новоутворень шкіри, на які потрібно звертати увагу в першу чергу самим пацієнтам. В другу чергу сімейним лікарям в процесі рутинної праці з цими пацієнтами при можливому огляді їх навіть на відкритих участках шкіри. В останню річ, першу, ясно, що дерматологів, причому не обов'язково озброєних якимись технологічними особливостями, а взагалі як такових. Тому, що це є... було б непогано, якби вони були озброєними на зразок європейського. А в останню чергу це висококваліфікована спеціалізована діагностика, яка потребує вже верифікації на тому начальному етапі, коли ми як дерматологи ми можемо бути максимально конгруентними з нашими онкологами і з іншими суміжними спеціалістами, які дотичні до проблематики меланоми безпосередньо. Наприклад, 1, 2, 3. Ті ж оторлінгологи, ті ж, наприклад, офтальмологи. Так, тому що йдемо вам про меланому сітківки, якщо говорити про суто про меланому. Акцентували увагу для соціума, можливо, для нашого суспільства, яке ще трошечки не зовсім ужилося з тими змінами стилю поведінкового з життя, привичок, укладених якихось стереотипів, якщо мати на увазі підготовки до літнього сезону багатьох людей. І виключити імовірність необдуманої поведінки людей, які самі собі не роблять проблеми. Чому лише наші? Я думаю, що невдуманою поведінкою страждають там, не знаю, американці, європейці і так далі. Так, пані Маріана. Але справа тім, що дивіться, якщо говорити про американську статистику, де 450 тисяч на 100 тисяч випадків на 100 тисяч населення немеланомних раків шкіри, а це плоскоклітинний рак і базальна клітинна карцинома, має місце. Але це суспільство, де давно вже на рівні скажімо так, не в структурі первинна, вторинна, третина на рівні допомоги, як зараз ми говоримо, а на первинному рівні в змістовному розумінні цього слова, є високопрофесійна уже можливість моніторинга цих пацієнтів, а пізніше кваліфікованої, апаратної і малоінвазивної лікування цих захворювань. Тобто ви вважаєте, що можна поводитися по-любому, як тобі вважається за потрібне, а тим не менше є сучасна, хороша медицина, яка тебе вилікує однозначно. Чи так, давайте такі... Продовжте. Ні, окей, справа тім, що дивіться. Чи для українців цей варіант не підходить однозначно? Ні, підходить, але відсоток навіть тих дерматологів, які зорієнтовані на постійну, щоденну діагностику новоутворень шкіри, тому що не йде мова, що от ми тиждень діагностуємо, а потім цілий рік ми забули про це захворювання. Ні. Лікарям про це не потрібно було би нагадувати. Дерматологи але точно потрібно не також. Також, тому ось постійні методичні рекомендації видаються на більш сучасні для лікарів і студентів, сучасні технології, які вони можуть освоїти в процесі становлення себе як дерматологів, в першу чергу. Для того, щоб вони, володіючи ними, могли забезпечити
ті речі, які зараз відсутні. Щоб не лише подивитися, а, та це родімка. Навіть назву неправильно використовують з точки зору лінгвістичного. Або навіть не верифікують, що це є меланін місячий неус, або це папілома, або це вульгарна бородавка, або це кератома, або, можливо, це вже якась інша зовсім річ. Це базові речі, які, більше того, ця методична рекомендація навіть помістила туди розділ, який зобов'язує лікаря навчити кожного пацієнта, як треба самоогляд робити весною. Що треба робити, щоб не прийти, а ну що у мене тут, подивіться, або як сьогодні один пацієнт, півроку я чекав на безкоштовний день меланоми, хоча має якось там медичну освіту, правда. От. Він прийшов, а там вже, на жаль, погані справи. Я думаю, що істологія нам не порадує нас. Півроку тому це була б зовсім інша ситуація, там був би малоінвазивний механізм вирішення цієї проблеми. От де проблема, профілактика. Ось тут, тому йде мова про те, що всі мають почути. І не хаотично зараз, на цей тиждень, лише зацумати свою увагу. Тому що так, ми в прямому розумінні цього слова в поті ліця. Розписано було пацієнтів, які вже не перший рік обстежуються, наприклад, у мене в клініці, це вже розписано було за місяць того, ці дні закладені. Плюс до 20 пацієнтів щоденно, які є у нас, скажімо, на апаратних методиках, вони зобов'язані бути оглянуті кожен раз лікарем, який навіть не повідомляє пацієнта, що він уважно зробив скринінг шкіри, якщо б ти взяв лупу, якщо ні дерматоскоп, якщо вміє ним користуватися. Бо желізо не рішає задачу. Желізо після обробка тут, в центральному процесорі, якщо є знання сприйняття тої інформації, яка отримана в процесі діагностики, а не просто, от, так сказати, ладно. І пізніше вміння скерувати цього пацієнта швиденько по алгоритму. Слава Богу, у нас в цьому плані чудово відпрацьовано з онкодиспансером механізм. У нас є взаєм і фідбек, відповідно, зворотний зв'язок колосальний із структурою, і вони користуються нашими послугами. Ми однозначно скеруємо пацієнтів для підтвердження діагнозу і при необхідності більш широко лікувати, ніж наші методи, навіть медикаментозні, бо зараз є навіть креми, мазі, таблетовані форми, як не дивно, які цілий ряд новоутворень шкіри, не меланоми, інших. Після того, як ми розібралися, що це зовсім інша річ, це не меланоми, із цієї опери, вирішує проблему, навіть не потрібну ту хірургію. Так ось, і крім того, дзвінки, навіть хтось там, як, ви не можете, ми почитали сьогодні. І в диспансері також щоденно два лікарі нічого не роблять, лише займаються дерматоскопією. Скринінгом і апаратним. Тому це такий важкий тиждень, тому що трошки, можливо, він говорить про те, що працювати над цією інформацією треба з населенням постійно. І тижденник меланоми має уже серйозне резонансне значення. Уже дві меланоми діагностовані, сьогодні лише фактично третій день. 616191 телефон студії, будь ласка, звертайтеся, ставте свої запитання. Ми говоримо про рак шкіри, про тиждень профілактики раку шкіри. Наш гість Юрій Андрашко, доктор медичних наук, професор, головний дерматовенеролог Закарпаття. Пане Юрію, тим не менше, я таки вважаю, що ви не дуже любите послуговуватися офіційною статистикою. Головна статистика – це ваша практика є, так? І це є прозора картина стану речей. Українці часто відвідують дерматолога. Наскільки частими є пацієнтами дерматолога? Дуже. Ви знаєте, це найбільший орган. Я тут такі класичні прописні істини говорю. Це найбільший орган людського організму. І є 3000 захворювань шкіри. Понад 3000. Тому я не думаю, що є людина, яка в процесі життя не мала ту чи іншу проблему. Інша справа, чи потребувала на звернення до спеціаліста, чи вона сама вирішувалася, або зараз є альтернативні методи вирішення, тим більше в Україні, де ще не стандартизовані до кінця підходи в лікуванні тих чи інших захворювань шкіри, приводів не звертатися до дерматолога, але величезна кількість пацієнтів якраз на прийомі лікар-дерматолога. Це одні з найбільш навантажених лікарів з точки зору терапевтичного профіля спеціалістів. І скажу вам так, що якщо говорити про статистику лише в клініці Клепі, наприклад, де я володію чітко статистикою не цифри, які потрібні, а реаліями, це 1-2 меланоми в місяць, які підтверджені гістологічно в онкодиспансері, і до 20-40 немеланомних новоутворень шкіри, які також верифіковані гістологічно, а ось таким чином, все за місяць
Це лише по онкології, по дерматоонкології. Такий же об'єм є і в диспансері. Я був впевнений, можливо, просто акцентується увага пацієнтами на навколо методик або навіть без інформації про цього. Ти більше в такій маленькій області, місто, як наша Закарпатська, люди швиденько з'ясовують, де є місце вирішення проблеми, навіть без інформації. Тому... Пане Юрію, я знаю, що ви не занадто любите ставити діагнози по телефону. Дерматолог – це людина, яка бачить, тоді вона може називати. У нас телеглядачка на зв'язку. Ага. Пані Оксана, алло, доброго вечора. Зверніться, будь ласка. Алло, пані Оксана, ви на зв'язку з студією. Зверніться, будь ласка. Алло, добрий вечір. Не знаю, щось у нас з зв'язком. Будемо чекати на запитання. Напевно, людині треба допомогти, хоча б інформативно. Зрештою, сьогодні ми для цього і зібралися. Тож, давайте про генетичний фактор у захворюваності на рак шкіри. Так, я би сказав так. Для населення дуже важливо, що якщо вони мають інформацію, що хтось із близьких родичів, прямих родичів, мав новоутворення шкіри, вони мають розуміти, що вони є фактором ризика. Але знову-таки, я б менше всього хотів би стращати, менше всього хотів би якимось чином негативно інформувати. А по-другому інколи не виходить, ви знаєте. Але, можливо, треба засторожити, що дійсно це має значення. І я скажу по-другому, немає захворювань, які не мають під собою кінетичної суті. Хіба що якась травма, але це також питання. Якщо говорити далі за межі доказової науки і медицини як такої. До всіх, до подавляючих більш захворювань, ми маємо ту чи іншу схильність. Інша справа, яка глибина пенетрантності гена, тобто можливості його реалізувати проблему, в залежності від впливу на організм в процесі життя, провокуючих факторів. Інша справа, що достатньо одного гена, тоді це генетичне захворювання, треба конфігурації, які як пазли мають зібратися. І тоді, коли слово написано, і відбудеться, і воно озвучено, образно кажучи, тоді починається проблема. А для того, щоб воно було озвучено, має бути провокуюча дія, починаючи психоемоційно вантажні, закінчуючи від професійної складової. І тому кожна нозологія, в тому числі дерматологічна, або це є надзвичайно складний орган, який уособлює у собі всі системи. На 8 годин, якщо виключити дихальну функцію шкіри, яка займає 2% від дихання, людина помирає. Хоча це 2% від об'єму дихання шкіра дихає також. 9 грам СО2 виділяє і 6 грам кисню поглинає. Але якщо 8 годин шкіра не дихає, людина помирає. Дивіться. Лише функція дихання виключається, шкіри людини немає. Я не хочу заангажовано зараз продовжувати про шкіру, бо так же можу сказати про неї. У вас навіть заангажовано систему. Дуже гарно виходить. Про нерву окреме. Але ж це надзвичайно важлива річ. Тому... Ось таким чином. Я би говорив, що генетична складова має значення, але якщо є чітка вказівка на те, що хтось мав, тоді швидко до спеціаліста хоча б раз на рік. Ну, хоча б два рази на рік. Давайте так. На зв'язку пані Марія. Алло, доброго вечора. Пані Марія, будь ласка, зверніться, ми вас слухаємо. Село Концево мені повідомляють. Пані Марія, ми вас слухаємо. Алло. Будь ласка. Добрий день. Добрий. Добрий день. Я би хотіла знати, моєму сину від 10 років. Раніше в нього було так називаємо таке, як родинка, да? Угу. А зараз воно переросло трошки в більш як в бородавочку. Ну, на такому трошки місці. Ну, інтимному. Ясненько. Пані Марія, перебачте, що зараз вклинююся, навіть не слухаючи вас. Будьте любезні, я обіцяю вам свою персональну діагностику, абсолютно вона буде в рамках сьогоднішнього тижня, тому буде безкоштовною. Але за телефоном 614301, вибачайте, це не реклама, але інформація, зателефонуйте, запишіться до мене, коли будете мати можливість, нагадайте, що це ви мені дзвонили. Я мушу подивитися, тому що в межах термінів, які ви озвучили, я не можу коментувати ці речі. Покажіть і далі ми продовжимо розмову. За інформацією ще раз номер назвіть. 614301. Добре, продовжуємо. Фактор випадковості у виявленні раку шкіри. Чисто випадково. Людина приходить на прийом, і чисто випадково виявляють, який відсоток, власне, складає від загальної випадковість виявленості. Дуже малий відсоток. Але в залежності, знову-таки, від настороженості професійної, якщо людина в самому благородному розумінні слова заангажована, а є вже достатньо критичний об'єм молоді, як мінімум у нас на Закарпатті, я звернув увагу минулого разу, коли збирав колектив дерматологічної області, що
Уже якраз мій приятель, головний лікар диспансера, каже мені, що ти знаєш, переміщаємося в категорію «Ясно старіков» і бачимо, що треба відмовлятися деяких стереотипів, коли розуміємо, що от міняється стиль і доказова база нам дає підстави використовувати нові технології лікування. Але дивіться, скільки молоді, ради якої вартує дійсно працювати в плані продовження навчання постградуєтного. Да? Тобто подражайте, да, досвіду, якщо він позитивний. І відсотків 60 – це вже, понятно, що був 60, але молодь. І серед них є люди, які навіть, якщо він сам не володіє технологією, але він чітко розуміє систему. Він знає, з ким йому треба поконтактувати, залишаючи за собою ведення пацієнта, але використовуючи ще якусь технологію або свого колегу, який вміє таке інше. Так ось ця якраз публіка, я вже така абсолютно насторожена, вони розуміють, що якщо вона робить якусь процедуру, апаратно. Зараз дерматологія старалася, а незвичайно апаратну методику, фототерапевтична методика, радіохірургічна методика, кріодеструктивна методика. То однозначно треба оглянути пацієнта. Принцип. Ми вчимо як? Що пацієнта треба роздягнути. І не лише пообзирати доктор Тудня, щось ускочило, а красивенько і ногті на ногах подивитися. Бо інколи грибковий процес на ногах, який поки що, крім того, що ногтики скомпроментовані, нічим себе не проявив, але всі ті прояви інші, алергічні або зміни себе, не буду зараз діагнозами, є результатом нелікованого того процесу, який викликав уже вторинні алергічні зміни, де знову шкіра прийняла участь як інформативний орган, як екран, як дзеркало в цій проблемі. Аналогічно так відбувається з новоутворенням. Людина дивиться і інколи виявляє, але ми не вимося статистику, але це не основний відсоток. Основний відсоток, мені подобається, що бачите, вже є настороженість. Я звернув увагу, що вже є підстава навіть інвестувати у більш серйозні технології, тому що за ці пару років, що ми проводимо у нас в області, в рамках українських, ми почули одне з перших, як всіх прогресивних речах дерматології, скажімо, ці речі, відсоток населення, які самі приходять на діагностику, дійсно зростає в прогресії. Люди, йолки-палки, село забув таке. Мама каже, я в інтернеті подивилася, тобто люди читають, люди спілкуються. Інша справа, що там є куча лише інформації, якщо вони купилися, вибачте, на неї, і інколи вже почали тратити на це гроші, енергію, або навіть уже фобію отримали, юй, уже бідна перепужена, хоча той діагноз ще не підтверджений. От. Це дуже важливо. Коли звертають увагу самі пацієнти на це, або їхні діти. Дуже часто діти приводять родичів. Зараз я б звернув увагу, що цей фактор має місце. Це дуже-дуже красиво також. Давайте послухаємо пані Оксану Ужгород. Алло, доброго вечора, пані Оксано, зверніться таки до нас. Алло. Добрий вечір, Юрій Володимирович. Так, пані Оксано, слухаю вас. Ми хотіли записатися до вас на безкоштовну діагностику в клініку. Ви записалися вже, будь ласка. Але нам сказали, що діагностика проводиться тільки в п'ятницю. Та, ні, пані Оксано, я зрозумів. Але нам сказали, що для цього потрібно мати обов'язково направлення від лікаря. Так, тому що дивіться... Ну, для чого тоді питання таке, якщо ми хворі вже і лікуємося, то для чого ж нам безкоштовна діагностика? Ви не можна без направлення прийти на огляд. Зрозумів. Пані Оксано, тоді, бачите, оцей трошки такий інформація, яка була така... не завершена з точки зору тої логістики, в яку треба було її обернути перед тим, як розповісти населенню, як це має відбуватися. Навіть всім, хто приймав участь у інформуванні, починаючи з основних каналів, вони про це вже знають. Справа в тім, що скринінг первинний, чи потрібна дерматоскопія, має бути проведений на неапаратному рівні дерматологом, який для цього спеціально займається в тому алгоритмі, який передбачений щодо діагностики цієї проблеми безпосередньо в обласному шкіродиспансері, в тому числі й дерматоскопічно. А якщо треба дерматоскопія вже більш кваліфікована, яка зберігає, яка може бути відправлена навіть в базу даних німецьку, якщо нам не достає достовірності або для інтерпретації, в паралелізм з гістологією, яка пізніше буде зроблена, або замість неї, якщо випадково вона не робиться, вона не може бути більше, ніж 100 людей в день. Повірте мені, я не знаю, коли ми закінчимо в той день і так працювати. І тому вам запропонували не платити за щось більше того. Не відмовили, державний заклад, не який відмовили. Безкоштовно, як таковий, не розумію, безкоштовна діагностика. Вона лише касається приватних клінік, всі інші заклади і так безкоштовно працюють, вони державні.
Тому йдемо про алгоритм, але я вам хочу сказати, щоб для того, щоб якусь ситуацію цю, яка трошки стала хаотичною, контрольованою, справити, я вас теж прошу, я безпосередньо це зроблю. Лиш прийдіть в ближайші дні прийома, я безпосередньо зроблю дерматоскопію і відповім на всі за ваші запитання, якщо ви не хочете піти по цьому шляху, який є, в принципі, правильний. Так, а можливо, щоб ви мали з понеділка карту у державному закладі, щоб це було нормально. Щоб ми мали статистику, чи ми її ведемо. Але тут немає разночтєнні, незалежно від форми власності закладу, чи лікар, який це робить. Просто є, грубо кажучи, 4 спеціалісти, які займаються цим на тому спеціалізованому рівні. Як ви уявляєте собі, вони можуть той об'єм області зробити? Ніколи за тиждень. Вони змушені це зробити. Юрій Володимирович. Ні, вони це зроблять. Але в районах, в кожному районі дерматологи мають цю методичку. Вони знають по одній людині, визначено в кому ж районі, там де більше один дерматолог, які знають чітко, що він треба зробити. Якщо людина прийшла із папіломкою, ну, а вибачте, для чого їй іти на дерматоскопію, тим більше безкоштовно, мається на увазі спеціально попасти, бо безкоштовно. Ну, тих, ну, в принципі, дерматоскопія від 50 до 150 гривень коштує в залежності від об'єму. Це не є щось, ну, катастрофічне. Я розумію, що це гроші. Тут можна прийти, зрештою, понеділок. Повірте мені, я в своєму прийомі на приватній клініці 30% по життю безкоштовно консультую, тому нема проблем. Це не питання взагалі, щоб акцентувати на цьому. Можна прийти, запишіться, я вас обов'язково подивлюся і безперсонально, якщо достатньо мого рівня вам. Давайте ми перервемося на соціальну рекламу, трохи відпочинемо. Нашим глядачам кажу, що це буде недовго, хвилинка-дві, не перемикайте. Соціальна реклама. У вас родинні плями, які змінили розмір або колір? З'являються нові шкірні утворення, шкіра лущиться та грубішає? Це може бути ознака меланоми. Якщо у вас з'явились виразки на шкірі, бородавки, папіломи, турбує свербіж, це можуть бути перші ознаки базаліоми або плоскоклітинного раку. Не займайтесь самолікуванням, зверніться до дільничного лікаря. Або ж пройдіть повне обстеження в Закарпатському обласному онкологічному диспансері за адресою місто Ужгород, вулиця Брудлаковича, 2, з 8 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Закарпатський обласний клінічний онкодиспансер. Програма «Ваше здоров'я» в прямому ефірі. Сьогодні говоримо про тиждень профілактики раку шкіри, зрештою меланоми. Телефонуйте за номером студії 616191. Будемо чекати на вашу активність, на ваші запитання. Пане Юрію, тож давайте, напевно, це дуже примітивно, там, які утворення на тілі мають викликати занепокоєння, які саме, якої конфігурації вони повинні бути. Але давайте про це. Супер. Для того, щоб дерматолог... Отака от на цій картинці. Вона, ну, це взагалі не це привід для акцента уваги, тому що, бачите, ось коли є така штука, кожний з нас знайде на собі зараз багато невусіків меланомістячих і буде думати, що ого, але це не означає, що не треба дивитися на них. Тому, для того, щоб підсумувати, для того, щоб дерматолог міг бути актуальним, і ми не перейшли в той стан, коли вже це не є компетенція дерматолога, бо вже явно тут є візуальні прояви, які не треба навіть, ну, студент вже бачить, що це є погано. Це значить, а тут от уже цікаво. Коли новоутворення шкіри, пігментне, якщо говоримо про меланому, починає різко змінюватися, тобто рости, втрачає симетрію, вона стає асиметричним, втрачає колір, з'являється більше, ніж два відтінки. Бо може бути відтінок один, може бути два. Світліше, темніше, навіть зовсім біленьке, зовсім темне. А коли додається ще щось. Коли втрачає свою структуру з точки зору рельєфності. Коли є якісь суб'єктивні відчуття. Це є нагальний привід до звернення до спеціаліста в плані діагностики новоутворень шкіри. Для того людина має уважно, особливо весною, перед тим, як ми відкриємося до сонечка, на ті пару годин в день, що є завжди достатньо.
подивитися на кожну з своїх привичних проявів. Дівчатам не дуже достатньо. Дівчата хочуть гарну засмагу. Дякую. Зараз про це відразу не буду затягувати свою відповідь, бо розумію. І якщо подивилися щось не таке, ось тоді справа йде. Якщо це утворення папіломки, кератомки, які з віком утворюються, це трошки інша річ. А це також треба показувати, бо це інша проблема. Тепер крик, вопль, фактично боль, щоб те, що сьогодні заявив вчора Олександр Іванович Літус по на 1+1 про ці солярії. На законодавчому рівні заборонені всіх європейських країн до 18 років. Під кримінальну відповідальність. Бо ультрафіолет є головний чинник росту новоутворень, які приріст мають від 3 до 7% кожен рік. Дозвольте мені сказати. Тому, Боже, упаси солярій. Давайте ми трошки про солярій обов'язково розкажемо, бо зрештою... Але питання. Так, у нас є пані Ілдика з Угорщини. Давайте послухаємо. Алло, доброго вечора, пані Ілдика. Звичайте, як я. Українка? Добрий вечір. Мене цікавить одне питання. Наскільки відомі є нові методи лікування очагової склеродермії? Чи є якісь новинки і тому подібне? Дякую вам дуже гарно. Добре, вдячні. Дуже чудове запитання. Хоча, розумієте, це тема, не знаю, наскільки вона можна популярна, ну, і наскільки можемо вона потрібна глядачам, але ви мене професійно грамотно зацепили. Справа в тім, що та динамічна зміна в доказовій медицині, яка міняє наші стереотипи щороку, колосальна в дерматології. І якщо раніше була одна склеродермія, і всі переживали, щоб вона не стала системною, то зараз розумію, що це два різні захворювання. Ну, майже так. Системна – це є системна, а вогнищева – це зовсім трошки інша проблема, яка практично ніколи не трансформується системно. Це інша хвороба. Тому хочу всіх заспокоїти, бо вже недавно була мама з вогнищевою склеродермією, яка прочитала в інтернеті, вже була в депресії. А це лише проблема шкіри. В склеродермії вогнищевій найбільш ефективним лікуванням – це є УВА-1 фототерапія. На жаль, на Україні такої установки поки немає. Це є сама сучасна методика лікування вогнищевої склеродермії. Це є так звана фототерапія певного спектра сегмента ультрафіолета А. А-спектра. УВА-1 є в германських клініках. Навіть не знаю, в Угорщині де є, але мало би бути. Я думаю, що у Сегеді, у професора Лойоша Кеміня, як провідного спеціаліста в області фототерапії Європи і одного з кращих, можливо, найкращих спеціалістів Угорщини, має бути вже така установка. Буду поцікавлюся на другий тиждень на конгресі, але це найбільш сучасний метод лікування. Якщо це є початкова стадія і ще є, немає атрофії, тому є off-label рекомендація використання такролімусу, мазіпротопік, при цьому тривало, яка також може зупинити процес. Ну, це так на рівні того, що можна собі дозволити, навантажуючи аудиторію конкретної медичної інформації. І ефір нашого телеканалу. І ефір. Тож, маю зазначити, що хочу засмагу, терміново, що робити. Кажете, штучний загар. Штучний загар, якщо немає алергічної реакції. Якщо 100% є інформація, що ця людина не має атопічну шкіру, а таких 30% людей, що вона не є чутливою до якоїсь агресивної середовища і пігментів в тому числі, тоді штучна засмага. Це єдине, що прошу. Тому що, розумієте, коли у нас буде от такий мощний скринінг цифровий новоутворення шкіри, який буде проплачений в страховці 2-4 безкоштовні скринінги в рік, це вже в чеській страховці базовій, і кожен дерматолог вооружен цифровим дерматоскопом, і ми на ранніх етапах можемо встановити і в 90% знати, що від меланоми не помремо, як помруть в Америці, не від 80%, як у нас помремо, бо прийшли вже так пізно, що вже така хірургія, і, на жаль, Господь Бог, і деякі ще технології, які дозволяють регулювати. Коли у нас от тоді буде? Можна вже собі і здіватися над шкірою і так далі. Коли а у краще, нас буде такий скринінг? Не провокуйте мене цим запитанням. Добре, працюємо над глибоко. Цим, як мінімум. Ми не говоримо, а працюємо. І Закарпатська область як досить модерна в плані, і це я не льщу нікому, максимально собі акцент на тому, що всі сучасні технології, які є доступні, рентабельні, раціональні, і є кому
їх взяти, щоб використовувати людей, одна із авангардних. Тому працюємо над цим. Але маємо примір для подражання. Тому зараз солярій, Боже упаси. Лампа має до 1000 годин. В лучшому случаї, і то вузькоспектральна, так 500 годин, а потім треба міняти. Це хороший солярій 2-3 місяці. Лампа хороша стоїть основних денег солярія. Хто це міняє? Які це? Я не говорю про... А йде мова про правильні солярії? Не можна так щиро намотажити. Дівчата, ні, ну, плохой тон – це бути запігментованим штучно. Давно вже. Якщо разве, що заробляє людина, що мусить бути відкрите тіло, бо танцює десь, або я знаю. Для інформації глядачі телефонують і просять знову, щоб ви повторили номер телефону, за яким можна дістати інформацію. 61-43-01. 61-43-01. Або 66-10-35. Телефон також обласного шкільного диспансера, де можна чітко за ці дні і ще отримати розуміння, коли можна підійти для того ж скринінгу, який в алгоритмі відбувається правильно. Тому сьогодні навіть змінені на сайті Мінздрава телефоні, тому що виправлені ситуації, які були причиною цього хаосу. Це зрозуміли, я як один із ідеологів і автор цієї ж методички республіканської і так далі, розуміємо, що ми не встигли трошки, бути готовими в такій благородній справі такого масового процесу, як тиждень, коли це є вже поєднана акція. Немає лебідь, рак і щука, як було ще в прошлому році. Трошки кожен хотів пропіаритися і потім цифрами показати, який він крутой. Ще мені скажіть, про який крем для засмаги варто обирати там з якимось рівнем захисту? Я людина не дуже біла. Як з нормальним другим типом шкіри, другий Б, я би сказав, використовую... Закарпатець. Так. Настоящий. Руслан. Використовую 50+. Фактор. Добре. Ви знаєте, що українці шанують традиції, народні рецепти не забувають, і почасти таке витворяють, борючись з родинками, що навіть страшно, жахливо. Так? Там випікають, виморожують, змащують бозна чим. Ваша думка з цього приводу? Або застережіть, або підтримайте. Ой, мені подобається, навіть поважаючи себе, правильні бізнесмени, які в медицині, розуміючи, що треба реалізувати інвестицію самого кращого обладнання, яке може навіть сучасною технологічним впливом одного із видів дії на шкіри, щоб так завуальовано, не без конкретики, і навіть невус удаляти, зрозуміли, що краще. Хай руки не чешуться в плані отримання результата фінансового, а краще чітко скерувати пацієнта на правильну діагностику, а потім зрозуміти, чи треба таким аж методом це видаляти. Тому прошу вас, ніякі комерційні прийоми в використанні цього, ні в плані купіть це в інтернеті, не в плані клініка рекомендує самі круті методи зразу видаляти. Якщо в цій клініці дійсно є підготовлений персонал, який відповідає, в першу чергу перед Господом Богом, а згідно чинного законодавства, за вміння діагностувати, використовувати технології, чи потрібно аж такі дорогі, тому треба мати всі в наявності, так? Тоді можна використовувати і методики, які навіть є в медичній системі. Незалежної форми власності. А самому починати робити, я розумію, це чистотіл, але, як правило, всі пацієнти, які приходять, чистотіл плюс не поміг, то-то не помогло, або то-то от така дирка випалила, а от то мені пішли, а от пішли до хірурга, хірург. Ну, хірург класно оперує, він взяв і заоперував. Ну, він навіть не акцентував. Це також їм їх огород камінь. Я їх розумію, це вони професійно зробили. Але чи треба було це аж так? Інша справа, що інколи наоборот. Тобто палка в двох концах. Тому йде пошук не лише істини, істина одна, а пошук вміння всіх навколо неї бути адекватним. І тоді буде все клас. Світлі люди більше хворіють на рак шкіри, а чи хворіють темношкірі? На жаль, дійсно, пігмент – це є захист. І пігментація – це є крик чаяння. Шкіра, яка пробує ще трошки покласти слоїв черепиці, бо чогось проникає град, який попробивав уже ту тоненьку, і починає портити внутрі все. Тому хочуть ще пару слоїв поставити. Так точно і шкіра пігмент дає, що не бийте мене тим сонцем в ті структури білкові, які потім починають не так себе вести.
От. Тому людей, яких його менше, ясно, що вони не захищені. Вони навіть не вміють, образно кажучи, вміють загоріти. Не вони, їхня шкіра не вміє загоріти. Вона не вміє навіть построїти шкіру, вона не вміє, не заставляєте її це робити. Вона червоніє, вона судинами себе захищає, які ще сильніше розширилися, які дали гіперемію, які непонятно, що запустили, якщо була схильність та генетична, про яку ви говорили. Тому не провокуйте. Чотири згорання в дитинстві 50 раз увеличують вірогідність меланоми в процесі життя. В 50 раз. Якщо в дитинстві 4 рази людина обгоріла так по-взрослому. Угу. Розумієте? Нам, ну, що говорити після цього? Нам телефонувала глядачка, не хотіла до прямого ефіру, практично до нас, так, звернутися. Не знаю, з яких причин, але тим не менше. Питання не стосується меланоми. Так. Говорила про вітіліго. Сучасні методи існують. Що можна зробити? Вітіліго – дуже серйозна проблема. Вона, серйозна в якому плані? Серйозна проблема в плані кількісності. Лише в цьому. А так, косметична вада. Але і вітіліго вже стало захворюванням, яке збирає всесвітні конгреси. Позаминулому Мілані був. Уявіть собі, нозологія, яка має всесвітні конгреси. Це серйозно. Це значить, є кількість людей, ну, біля 500 000 в Україні. Ого. Приблизно. Статистично. Тому що не може бути менше, бо є, ну, ми не відрізняємося від європейців в плані реалізації проблематики. Лише в більшу сторону, на жаль, по кількості захворювань, як правило. Так ось. Якщо говорити про доказову медицину, два методи лікування, які доказові, це вузькоспектральна фототерапія, довжина хвилі 311 нанометрів. І ще одна методика зовнішнього препарата, який просто також не має змісту озвучувати, тому що, в принципі, це є оф-лейбл показання, і комбінація їх між собою є те, що дає можливість в відсотках робити прогнози в залежності від швидкості використання лікування від моменту депігментації і від локалізації, чи та й обличчя, чи кінцівки. Кінцівки, як правило, я кажу, тут взагалі гарантію ніяку не даю. Обличчя, відкриті участки шкіри до 60%. Залежно від того, який вік, який тип, сегментарний, які до обстеження. От зараз, який прогноз загалом? Прогноз такий, що ми не можемо шкіру змінити. І вона буде, на жаль, завжди готова дати депігментацію. Але уявіть собі, там немає пігмента. Те, що ми говорили. Там взагалі ультрафіолет проходить. І тому атрофія, фотостаріння в тих місцях наступає в рази скоріше. В рази. І тому що там немає головного захисту, тому там шкіра немає, вона роздягнута взагалі. Шкіра роздягнута. Вона якоби є, але немає меблі шкіри. Ну це фактично роздягнута шкіра. Якщо можна такий неологізм використати, не лише людський організм. І тому однозначно треба це використовувати в плані. Але, прошу вас, лише не тратьте енергію на ці всі псевдореклами. На жаль, навіть такі методики, які ми колись акцептували в Україні, попробували, і, на жаль, відмовилися від них, наші вони були навіяні країнами окремими, перевірили, що вони не працюють і тратили на це час, енергію, тим більше коштів немає змісту. Якщо маємо нас на зв'язку пан Юрій, місто Мукачево, доброго вечора, зверніться, ми вас слухаємо. Алло, пане Юрій. Добрий. Добрий. Алло. Це з Мукачево, Федір. Хочу звернутися до вас з таким запитанням. Мого сина з 3 років появилося раптово порушення пігментації шкіри. Він відслужив в армії, але дуже чутливу шкіру має. Коли почує сильно або працює, в нього вискакують дуже прищики. Я би хотів спитати, бо діагноз в дитинстві йому так і не поставили. Які причини можуть бути такого раптового зміни пігментації порушення? Добре, ми вам вдячні, пане Юрію, спасибі. Юрій, дуже вам дякую. Мусите мене порозуміти, що я не можу дати вам відповідь, я дам, але відповісти на ваше запитання, по суті, на жаль, не зможу, тому що теледерматологія, якою я займаюся страшно активно, коли я маю можливість візуально хоча б
предположити, коли побачу, це зовсім інший рівень, коли почую. Тому що ви, як мінімум, навколо трьох нозологій мене тримаєте. Ясно, що в першу чергу це треба виключити і вітіліго, хоча якщо ви був в армії, як правило, не пропускають дерматологи, хоча інколи вітіліго може бути на пограничному стані, в стані дисхромії, коли не повна депігментація, а часткова депігментація. Друге, так звана дисхромія або синдром нетримання пігменту, який є проявом атопічної шкіри. І третє, це є певні також характеристик новоутворень, які також проявляються змінами пігментації, але там є деякі зміни і з боку ще структури епідерміса. Це все треба бачити. Інакше продовження розмови на цю тему є, на жаль, демагогічною з мого боку. Тому, якщо треба, а це дуже важливий меседж, діагноз так і не поставили. Так чекає медицину страхову, коли мусить доктор буде поставити діагноз і після того відповідати. А не, каже другий пацієнт, а діагноз вам поклали? Ні, зато добре, що лічили. От так от. 616191, телефонуйте за хвилину, зараз соціальна реклама, потім будемо мати ще 5-8 хвилин для ваших телефонних дзвінків, для запитань. Не перемикайте. За одну хвилину до зустрічі. У вас родинні плями, які змінили розмір або колір? З'являються нові шкірні утворення, шкіра лущиться та грубішає? Це може бути ознака меланоми. Якщо у вас з'явились виразки на шкірі, бородавки, папіломи, турбує свербіж, це можуть бути перші ознаки базаліоми або плоскоклітинного раку. Не займайтесь самолікуванням, зверніться до дільничного лікаря. Або ж пройдіть повне обстеження в Закарпатському обласному онкологічному диспансері за адресою місто Ужгород, вулиця Брудлаковича, 2, з 8 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Закарпатський обласний клінічний онкодиспансер. Я 7 хвилин маємо до завершення програми «Ваше здоров'я». Зараз в прямому ефірі говоримо про рак шкіри. Телефонуйте 616191. Ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Пане Юрію, влітку масовість виїзду в теплі країни нашого населення просто вражає. Чи то у нас сонця замало, чи просто люди женуться за сервісом. Напевно, таке друге, так? Українці спеку у найспекотніших країнах. Застережіть чи підтримайте. Ви відповіли на своє запитання, на своє запитання самі тоном правильний, який зробили в ньому, оскільки дійсно я розумію, що є економічна складова, тому що, на жаль, ми мусимо дивитися тоді, коли ми маємо можливість собі це дозволити. Всі, незалежно від багатьох речей. Але ясно, що бажано, якщо б так все стало. Що людина поїхала в самий... Так це стало, що в неї гроші не відпочили, да, так? Да, і агресивний період. Ну, то тоді не йдіть на сонце. Достатньо того часу, що ви в одичці. От якщо людина той час, коли на воді є на сонці, де ще плюс 50% ультрафіолета, бо від зеркалювання від води плюс 50, ніж просто від піска... плюс 70, від піска плюс 50. Плюс 70. Є в воді, якщо це є дві години на день, якщо сумарно, то це той максимум, який собі можна дозволити. Після того, як за півгодини до виходу на сонце буде нанесений, ну, хоча б 30-й фактор, який працює дві годинки. А після того, не треба його наносити знову, треба сонце йти. Через два часи можна повторити, не треба, треба йти з сонця. Чекайте, такі гроші викину, то... За фактор? І сидіти так, ні, а чому не за треба фактор, думати, за фактор поїздки. Ну, але, ну, sunbathing, і розумієте, жаритися на сонці, і просто, ну, я знаю. Так. Якось, ну, я вас розумію, бо я також страшно люблю сонце, ну, так що не являю. Краще, але повірте інклюзів... мені, що в 11 годин мене і разом з сім'єю на сонці немає, і раніше 17-ю я не вийду. І це не я рекомендую пацієнтів, а сам себе тихонечко під зонтиком загораю. Показує, а як не під зонтиком із цілою кучею дітей, і жінка засмагає, і не дві а години. А це всього-навсього мінус 25-30% зонтик. Правильно прийти з моря
так, щоб ніхто не замітив, що на ньому був. Оце є культура використання, а не от прийти, ну, на морі збув, це я не загорілося. Дякую, значить, будемо правильно. Хіба дощ падав. Давайте порекомендуємо і тим, хто має підозри, і тим, хто її не має. А, на жаль, не мають підозри, що в них новоутворення шкіри. Конкретно, куди, яким чином, коли, до кого, з ким? Дивіться, онкодиспансер, але тільки що була реклама. Так. От, між іншим, він також участвує в акції, тому не лише одна дерматологія на себе бере відповідальність за ці всі активності, з які відбуваються цей тиждень, в плані можливості діагностики ранньої в тому числі. Це по-перше. По-друге, люди, які мають дійсно синдром множинного диспластичного неуса, тобто ті люди, у яких багато родинок, і просто вони з'являються, бо є ті, з якими вони народилися, а можливо ні. Ті, з яких з'явилися перші роки життя, то базові, які, як правило, себе завжди класно ведуть, і ніколи з ними проблем немає, як правило. Потім ті, які набуті, особливо в пубертатний період, вони акцентують, а що можна зробити? Приходять, що можна зробити, мама? Нічого. Лише правильно вести себе з різним солярієм, не пускати в солярій, не лізти під сонце, не агресивнічити з різними там непонятними 5 разів у тиждень, образно кажучи, у бані і з віниками, та ще агресивно до шкіри своєї не відноситься, ну, коли вже це передоз. Це друге. Якщо людина має темну шкіру, тоді їй простіше. Але не думайте, що тепер ніколи не буде новоутворень. Особливо у людей після 65 років. От тут починається різкий акцент, тому що відбувається старіння шкіри, і тут процент імовірності зростає. І дійсно, коли діточки прийдуть додому, і мамку, і татка, і подивляться, і приведуть, оце говорить про... Ну, оце, з цього починається сімейна медицина, і це сімейний лікар має розказувати, що мама, якщо не йде, то подивіться, і все. От такі всякі речі. А якщо щось міняється, тоді до спеціаліста. І плюс соцзахисні фактори літо. Пан Юрію, давайте на завершення маємо ще телефонний дзвінок. Так, звісно. Можливо, людина потребує інформації. Пані Ірина Берегову, алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо, зверніться. Добрий вечір. Добре. Я тільки що включила телевізор і зрозуміла, що це розмова про меланому, родимі п'ятна, родинки. У мене у дітей, старшому сину 28 років, і ще й тепер утворюються родинки. Меншому 21, і так само я бачу, що з'являються ще і тепер родинки. Наскільки це небезпечно, що утворення нових родинок? Ну, проблем таких немає, що наскільки лікарі дивилися, просто що забагато. Дякую, пані. Ми зрозуміли. Я сам беру контроль над часовою ситуацією. Ну, бачите, як класно. Лікарі дивилися, це вже дуже хорошо. По-друге, ви щаслива мама, у вас класні діти, щасливі. І то, що у них родинки, ну, ви знаєте, що всі казали, а чим більше родинок, тим більше. Нема проблем, не треба себе з цього бояти, не треба тепер думати, що якась біда. Просто дійсно до своїх лікарів, які у вас дуже хороші дерматологи у Берегові, які дуже чуйно відразу реагують, якщо треба допомогу їм, коли не достає якихось, можливо, методів діагностики і треба колегіальну допомогу. Подивляться, якщо треба буде, ми завжди це зробимо. І тому раз на році, хоча би весною, а взагалі по правилам, до літнього сезону і після літнього сезону. Не говорячи для тих, які собі це цілий рік дозволяють і ультрафіолетом навантажують, це окрема тема для розмови, і це був би час, я б таких корисних для соціуму речей міг сказати, що не треба робити, ну, але це іншим разом. У вас ось, є там, між іншим, посібник, ну, так, є посібник, для соціуму, ну, але це для соціуму, ну, це принципний інструктаж для лікарів, як вони мають розповідати пацієнтам в плані самоогляду. Ну, це такий нюанс. Багато плакатів зараз. Ну, в принципі, в будь-якому случаї, повірте мені, не лише цей тиждень, постійно йде робота. Тому це актуально. Ну, зараз весною перед літом і восени після завершення сезону, засмагання. Якщо є багато родинок, знайти тих 5 хвилин, прийти до дерматолога, для того, щоб він подивився і сказав, через рік прийдіть, все нормально. Пан Михайло, місто Ужгород, на зв'язку. Але доброго вечора. 3 хвилинки до завершення. Швидко. Ставте запитання. Доброго вечора. Швидко. Цікава передача. Скажіть, будь ласка, як реагувати на родинки, які яскраво червоні? Знаєте, напевно, не родинки, а якісь скупчення судин. Тобто, як взагалі на них реагувати, наскільки вони відрізняються від стандартних? Ну, розміри такі, там, кілька міліметрів, скажімо, 2-3. Чим вони відрізняються від... Класичні, скажімо,
родимо, як на них реагувати. Пане Михайло, дякую за питання. Бачите, як дуже добре, коли є запитання, тому що тоді можна навіть безконструктивніше, в принципі, допомагає пан Михайло мені навіть інформувати про деякі речі. Дійсно, є дві основні речі, які з'являються в процесі, як більше, ну, фотостаріння шкіри, яке починається у другій половині життя у всіх нас. І це пігментні невуси і червоні плямочки, це гемангіомки. Це також ті судинки, які були дуже поверхнево, в силу атрофії шкіри вікової потончення, не витримали, трошечки розширилися сильніше, ми їх зараз бачимо. Їх також треба спостерігати або коагулювати. Тобто можна їх забирати, але не зараз, восени. Зараз уже всі маніпуляції із таким впливом на шкіри закінчили. Я сам не встиг десяток таких судинок скоагулювати цього сезону у себе навіть. Тільки що ми обмінювалися під час паузи інформацією про свої родинки, да? З пані Мар'яною. Тому треба це робити, і якщо вони з'являються, то їх спостерігати і, можливо, деякі з них коагулювати. З косметичних міркувань або з міркувань доцільності. Але вони, як правило, не є причиною для проблеми абсолютно, окрім косметичного дискомфорту, якщо не ростуть дуже сильно. Нашим глядачам кажу таке. З 13 по 19 травня у рамках Всеукраїнського тижня діагностики раків шкіри українці мають змогу безкоштовно обстежитись на наявність меланоми та немеланомних пухлин. Дивіться, оцей посібник для лікарів. Колір шкіри і в кружечку знак питання. Зверніть на своїй шкірі, власне, на такі прояви. Не беріться, зверніться до лікаря. Дякую за увагу. Дякую вам гарно. І вам дуже до побачення. Дякую. До побачення.